які роблять звучання українських інструментів модним. Це B&B Project. Сьогодні вони стали гостями зіркового міста. І своїм другим концертом вони завітали у Тернопіль. Молодий, дуже перспективний і дуже амбітний гурт B&B Project сьогодні гості програми «Зіркове місто». Отже, Таня, Сергію, вітаю вас у Тернополі. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, з чим завітали до нас цьогоріч? Я вже знаю, що вже не вперше. З якою програмою, чим будете підкорювати тернополян? Ну, в цьому році нашому гурту виповнюється 3 роки. Такий от у нас вже невеличкий ювілей. Ми зібрали все саме найкраще. Так, зібрали все саме найкраще, що ми тільки грали. І будемо ламати стереотипи щодо народних інструментів. Ми випустили альбом, і буде презентація альбому в Тернополі. Чому, власне, такі інструменти? Бандура і баян? Це інструмент, як я на ньому почав грати, наприклад. Мого тата була мрія така, він хотів сам навчитися грати, але в нього не вийшло, і він дуже любить музику там на баяні. І він віддав мене музичну школу, я їздив там, займався. І закохався в цей інструмент, потім поступив в музичне училище, в консерваторію, і вже потім у нас розпочалася така діяльність B&B Project. Як ви між собою познайомились і як виникла ця думка заснувати спільний гурт? Ну, перше все почалося з чашки чаю, з дружби. І ми просто сиділи, спілкувалися, пили чай і вирішили спробувати зіграти. От, навчаючись в консерваторії, якраз тільки поступила до неї. Там буквально в перший день навчання по дорозі ми з Сергієм познайомились, дружилися. І якось так от вирішили просто спробувати разом посісти, побринькати і чи поєднатися взагалі, як по звуку звучать ці два інструменти, якщо грати разом. І нам попалася під руку така збірка, де були написані ноти Металіки. Да, і ми вирішили пограти по нотам цю Металіку. Ми записали її і зняли таке відео якби, для себе. Просто показати батькам, надіслати їм, показати, як ми виглядаємо, всі поступили в Київ. Так, напевно, залили його в YouTube, так? Залили його в YouTube, так. Да. І через декілька днів нам вже почали дзвонити журналісти і кажуть, що ваше відео набрало там 400 тисяч переглядів за декілька днів. І говорять, приходьте до нас, розкажіть, хто ви, що ви, що ви за гурт. А ми ж думаємо, що ж ми за гурт такий? У нас не було ні назви, нічого. Нічого не було, так. І ми вже по дорозі на інтерв'ю придумували назви, придумали собі репертуар, думали, що ми будемо грати. Але ідея саме зробити гурт, така ціленаправлена вже, з'явилася після коментарів, які ми перечитали під відео. Багато дуже людей писало українців на українській мові, писало, що це за інструмент, як він називається. І мені в голові не вкладалося, як українці не знають національного інструменту, не знають, як він виглядає, як він може звучати. А то, що на ньому ще граються такі сучасні речі, як Металіка, то взагалі просто фурор був у людей. І ми от взяли собі за мету популяризувати ці інструменти, щоб всі українці, абсолютно кожен знав, як виглядає національний інструмент і що він може бути сучасним. Так, але в нас в планах зробити так, щоб вся галактика знала. Ви одні з тих музикантів, українці для початку, які популяризують український народний інструмент, зокрема, і робите його модним. В Україні вас приймають на ура, скажімо, вас люблять. Приходять до вас на концерти, у вас є свої шанувальники. І як на таку музику реагують за кордоном? Дуже класно реагують. Остання наша поїздка –
це була в Швейцарію. Ми грали в українському домі в Давосі. І в нас було 5 концертів. Кожен вечір ми грали там концертики такі. І люди, коли проходили, ну це було все в рамках економічного форуму, люди, коли ходили, там різні дипломати, були і президенти багатьох країн, вони бачили, що грають музиканти, що такі цікаві інструменти, заходили, дивились. І після першого вечора з кожним днем було все більше і більше і більше, і під кінець у нас там були переповнені зали глядачів, і всі сприймали дуже тепло. Ходили, казали, що в українському домі найсмачніша кухня і найкраща музика. Так. Три роки. У Тернопіль ви приїхали вдруге, минулого року були вперше. Що змінилось за цей час? Можливо, як збільшився ваш репертуар? Що граєте зараз? Ну, основне, це у нас з'явився авторський матеріал. І ми зараз працюємо суто от в руслі авторського матеріалу. Ну, от альбом випустили, працюємо тепер так само над іншим альбомом, другим вже авторським. Ми зараз, у нас склад розширився. У нас будуть ударні інструменти, електроконтрабас, бандура та баян. Можливо, будете заключати солістів ще якихось? Ні, ну солісти – це ми не хочемо додавати вокал, тому що тоді інструменти наші підуть на другий план. У нас є колаборації з деякими музикантами, артистами, але це просто як експеримент. Ми хочемо просто показати всі можливості інструменту, як вони можуть звучати, як вони можуть виглядати з різних ракурсів. Ми і бітбокс долучали, і зробили дабстеп. Тобто ви пробували різні речі і все ж таки залишились на інструмент. Так, звичайно. Основний наш напрямок – це інструментальна музика, де бандура та баян – це йдуть головні солісти, які розкриваються по повному. Насправді наша аудиторія дуже різноманітна і в неї спектр такий величезний. Дітки дуже маленькі, вони слухають нас і співають, як вони співають, піпісіто, деспосіто, вони люблять так. І кажуть, що діти, коли не хочуть їсти, батьки їм включають наше відео, вони дивляться і потім тільки їдять. Тому батьки нам пишуть дуже часто, випускайте кліпи частіше, щоб наші дітки не балувались. І також приходить і старша аудиторія, і там 50-60 років. Мені здається, весь такий спектр віковий. А як вас приймають у ваших рідних містах? Де, звідки ви родом, де вас знають з маличку? Ви, напевно, там вже стали такими справжніми зірками, і куди приїжджаєте, і вами всі пишаються. В наших рідних містах ми не можемо ніяк організувати собі концерти.
І нас дуже часто завалюють питаннями, ну як так, ну давайте ж, приїдьте в Херсон, Запоріжжя. Але, на жаль, поки не виходить. І от я в Херсоні, ми виступали десь років два тому, вже давно, дуже, так, ще як тільки створилися. А в Запоріжжі ми взагалі ні разу не були. І в Сергія от така є мрія, він так, хоче поїхати. Так, дуже хочеться поїхати в Запоріжжя, там нас давно вже чекають. Ну, але організаційні моменти ми вирішуємо майже всі самі. Ви, до речі, запитували за продюсера. Так. У нас немає продюсера, ми все робимо самі. Так. Тому це все трішки довше. Він у нас уявний, він де отут між нами зараз. Ви дуже молоді. І з огляду на те, що ну, молоді люди, вони крім того, що вони повинні займатися професійною якоюсь діяльністю, в них ще повинно бути і своє особисте життя. Як з цим складається у вас? Чим ви займаєтеся, крім творчості? У нас є величезне кохання. Кохання до музики, в першу чергу. А на особисте життя часу вистачає менше, звичайно. Ну, що поробиш? Музика перед усім, так? Так, звичайно. Ваш основний меседж. Що хочете, що прагнете донести до свого слухача? Ми хочемо зламати стереотипи щодо наших інструментів, тому що багато хто вважає, що на бандурі тільки думи співають, баян рвуть на весіллях та похоронах. От. А насправді мало хто знає реальні можливості цих інструментів, тому що це не висвітлюється якось ні в ЗМІ, ні де в інших якихось джерелах. Але добре, що зараз є YouTube, зараз є Facebook, де люди самі поширюють те, що їм подобається. І таким чином можна це побачити, можна якось розповсюдити. От саме ми цим займаємось. Ми намагаємось показати сучасну сторону цього інструмента, подати це сучасно. А головне, що наша така одна з задач – це зацікавити молодь. А вистачає двох інструментів для ваших таких шедевральних виступів? Ну, взагалі вистачає, але якщо сцена дозволяє, якщо дозволяє зал, то ми стараємося додати ще якісь інструменти. Ну, от сьогодні ми будемо виступати з ударною установкою і з басом, з контрабасом. Тобто вас всього двоє, а ви так можете собі дозволити працювати на декількох одночасно, так? Ну, так, в нас є такий як розширений склад. Коли вже йдуть якісь або фестивальні сцени, або такі великі концерти, ми тоді залучаємо наших всіх учасників, наша команда поступово збільшується, ми ростемо і розвиваємось так, все більше і більше стараємось глядача тішити. Ви є фахові музиканти. Так, напевно, для того, щоб так ідеально грати, треба було не один рік навчатися. Дуже багато. Я займався 300 років, а Таня 250. Де навчалися і з якого віку, власне, почали? Насправді, ми як медики навчаємося 15 років. Я з 5 років. Ну, взагалі, я з самого маличку, в мене мама бандуристка, і я замість ляльок в дитинстві гралася іграшковою бандурою. Тому я, в принципі, і закохалася в бандуру і вирішила... Зекономили батьки на іграшках. Далі пов'язати своє життя з нею. От, тому після музичної школи було музичне училище, і після училища я вже поступила до консерваторії в Київ. Це вже так років, ну, біля 15 десь ми займаємося суто от цим інструментом. Ви дуже така тендітна, така справжня леді. Як вам вдається тримати цей великий такий інструмент і важкий, і працювати з ним? Фітнес. Ну, от лайфхак. Аби не цей інструмент, я би не познайомилася з Сергієм, тому що саме по дорозі в консерваторію я йшла з цією тяжеленною бандурою, яка важить біля 9 кілограм. І він просто пожалів мене і каже, давай я тобі допоможу. І так ми і познайомились. Тому, дівчата, там лайфхак. Таскайте з собою бандури і до вас будуть підходити знайомі. Так, і порада для хлопців, музикантів, якщо бачите, що дівчина тягне щось велике, підходьте, допомагайте і далі буде щось цікаве.
Так, B&B Project. Перейдемо до курйозів. За 3 роки вашої діяльності, я думаю, їх було немало. Які зараз пригадуються, що можете таке собі пригадати із знай-знай таких екстравагантніших випадків? Думаю, те, що рвалися струни на концерті, відлітали кнопки, то... Ну, то ще цвіточки. У нас був один випадок такий не дуже... Я не знаю, у нас їх багато, таких випадків. Кожен раз, коли ми кудись летимо, то в нас трапляється щось. Угу. Перший раз при перельоті в країну Катар нас занесло аж туди. В нас не було досвіду з інструментами і з їхнім транспортуванням. Так, як їх потрібно перевозити. І нам леді в аеропорту сказала, що все буде добре, це як тендітний багаж. Його покладуть, і з нього там будуть пилинки здувати. Так, головне, його плівкою обмотайте, як чемодани, і віддавайте, ми вам доставимо, все буде добре. Ми довірились, прилітаємо в ту країну. Дістаємо інструменти і бачимо, що вандура навпіл переломана, в баяні там кнопки посипались, все було дуже страшно і печально. І... А у нас концерт. У нас концерт. Той самий день. Так. Але... Що ви робили? Але в Тані була пилочка для нігтів, у мене був скотч. Я скотчем перемотала бандуру, а Сергій моєю пилочкою якісь там кнопки в баяні, робив з ними. Ми десь на 50% відновили все, що можливо було. Половини струн не було, так. Да. Так, якось переробили аранжування вже за одну ніч. Відіграли концерт, і саме приємно було для нас те, що коли ми вже розказали цю історію в своїх соціальних мережах, то люди, які були на тому концерті, вони сказали, що нічого собі, ми нічого не помітили, все було класно, ми в захваті від концерту. От, це для нас був як бальзам на душу, що, да. Слава Богу, ніхто нічого не помітив, концерт не зірвався, ми прилетіли не дарма і все класно. Чи є у вас якісь такі свої фан-клуби вже? О, до речі, нещодавно з'явився, так. Так, у нас фан-клуб. І вчора ми з ними зустрілися, вони самі зі Львова. Дівчата з Львова, дівчата, так. Вони за вами їздять з міста в місто, так? Ні, вони зробили в інстаграмі спільноту, сторінку, і вони постять фотки, якісь відео, там, ну, і слідкують за життям, і якось роблять по-своєму все і показують. Ви гурт, який має своїх шанувальників. А чи є ви чиїмись шанувальниками? Саме от в нашому жанрі є такий один скрипач Девід Гарет. Він, до речі, скоро приїжджає в Україну з концертом. І так само є ще один хорватський гурт Тучелос. Так, ми хочемо сходити в Києві на їхній концерт, зовсім скоро буде. Вони збирають по всіх країнах світу величезні стадіони, хоча грає всього на 2 віолончелях. Yeah. Тому в нас теж є така ціль обігнати їх. Сказати, що хлопці, віолончелі – це класно, але українська бандура та баян – це круті. Окрім музики, в повсякденному житті чим ви ще займаєтесь? Спорт, можливо, якісь хобі маєте? Звісно, нам потрібно підтримувати фізичну форму, так як інструменти дуже тяжкі, і на концертах так фізичне навантаження йде велике. Особливо в Сергія баян десь кілограмів 15 важить, чи біля 20. 18. І він півтори години тримає його просто отак от у руках. Тобто, ну, фізична нагрузка необхідна музикантам всім, тому що потім з'являються проблеми серйозні зі здоров'ям. У нас навчання ще. Я зараз закінчую навчання, Сергій вже закінчив.
Ось, тому так поєднуємо. На хобі часу не вистачає. Да. Не складно поєднувати таку активну гастрольну діяльність з навчанням, тому що сесії, ну всі студенти, всі були студентами, всі знають, як це. Складно, але зараз буде сесія, побачимо. Ми без концертів не можемо. Коли ми сидимо без концертів декілька днів, починає нас ламати, щось вже хочеться кудись поїхати, пограти. Тому воно складно, але водночас і ми від цього отримуємо задоволення. А не ставлять викладачі оцінки автоматом? Так як ви музиканти, артисти, ви це все на практиці зразу, відповідно, всю теорію випробовуєте на практиці одразу ж. Дуже багато викладачів є, які підтримують, а є, які не підтримують. Вони кажуть, що ні, потрібно сидіти, потрібно грати тільки Баха, Вівальді, Вагнера, ще когось, так, Моцарта. А те, що ви граєте, то все єрунда. От, але в нас інша думка, тому потрібно, ну не знаю, ми йдемо іншим шляхом трішки, ніж думати викладачі. Як показує так практика, люди, в яких спочатку не вірили, дуже багато куди йдуть. Чого бажаю і вам. Дякую вам. Як вам тернопільська публіка, що можете відзначити, що подобається, що можливо ні, що б ви додали від себе, що б ви побажали тернополянам? Ну, дуже тепле місто, тепло завжди нас приймають, тут завжди зустрічають нас так радісно. І не знаю, мені завжди дуже комфортно повертатися от саме в Тернопіль. От зараз ми стоїмо, і тут настільки затишно, і так по-сімейному, мені здається, я б тут би і жив навіть. Дуже класно. Ну. Я дуже дякую вам за розмову і за те, що ви приділили нам цей шмат часу. Бажаю вам успіху і гарного вам вечора. Дякую і вам. Дякую за розмову. Музичним зіркове місто було сьогодні. Я, Тетяна Сузанська, не прощаюся з вами, а кажу лише до побачення. Зустрінемось уже за тиждень.